Честь! З вами Єнзик Польський. От Джечі для Джечі. Ніка, ти забула привітатися. Що? Нащо? Я сьогодні вже з тобою віталася. Не зі мною, а з нашими глядачами. Ой, справді, дуже перепрошую. Чим ти таким зайнята? Не бачиш, гру граю. Не заважай, мені дуже цікаво. Тобі цікаво, а мені нудно. Заграємо в щось разом. Заграємо в щось разом. У що, наприклад? От ми в школі грали гру «Хто то єст?» Хто це? Як її грати? Дуже просто. Описуєш якусь людину, а інші вигадують «Хто то єст?» Спробуємо? Спробуємо. Спробуємо. Слухай уважно, слухай уважно. Тен хлопак єст невисокий, ма круткі воси і небескі очі. Цей хлопець є невисокий, має коротке волосся і сині очі. А є ще он єст веселий, мілий і дуже симпатичний. Веселий, милий і дуже симпатичний. Чекай, чекай, то єстеш ти? Це ти? Власне так, то я. А тепер твоя черга загадувати. Ну добре, та особа єст невисока, дуже симпатична, має двугі ясні волоси і теж небескі очі. Ага, каже, дуже симпатична, а та особа єст трохи вредна. Ну, Денис. Ну добре, добре, та особа то ти. Слухай, це було збит ватве, занадто легке. Загадай щось складніше. Ах, збит ватве? Тоді спробуй то. Та особа є низька, щуплива. Яка? Щуплива. Польською означає худорлява. Ага, отже, низька, худорлява. Чемне волосся, півне очі. Які-які очі? Не дивись на мене так. Півне очі польською означає карі очі. Низька, щупла, чемне волосся, півне очі. Чи та особа носить окуляри? Так. Скунт віш. Звідки знаєш? Бо то є моя мама. Ні, то не є твоя мама. То є моя мама. Низька, щупла, чемне волосся, півне очі і носить окуляри. Слухай, наші мами сам подобне, як дві крople води. Підемо мамам попрощатися. До відзення, до відзення, жити всім поводзення. Па-па!